Санкції в дії. Ви вже чули, як заспівав Володимир Соловйов, головний кремлівський пропагандист. Плачете, бідний, що не бачите тепер йому віллу на озері Комо, та ще рахунки заблокували. За що це мені робить чесні очі пропагандист? Хоча знає відповідь, бо разом зі своїми колегами він приклав руку до нинішньої війни, про яку навіть зараз російський телевізор, як завжди, бреше. За їхню версію, кацапська армія успішно просувається кудись вперед, без жодних втрат. Але правду не приховаєш. Як росіяни реагують на те, що пішли війною на Україну, розкаже Олена Зоріна. Початок війни шокував не лише українців і весь світ, а й росіян. Я особисто отримала чимало приватних повідомлень із вибаченнями і поясненнями, чому люди там, у Росії, не підтримують війну. Там почалися навіть справжні антивоєнні рухи. Як мінімум половина країни просто в шокі і не розуміє, що робити в цій ситуації. Наверное, часть населення оболванена, часть пытается делать вид, что они вне политики. И наиболее прогрессивная часть, информированная, те люди, которые прекрасно понимают, что происходит, просто кричат от бессилия, потому что не понимают, что можно сделать в этой ситуации. Люди складають звернення і листи з закликами до Путіна зупинити війну. Деякі вже зібрали тисячі підписів. Те, що зараз у нас тут відбувається, багато хто називає трагедією і злочином. Проти військового вторгнення вже виступили сотні звичайних вчителів, психологів і просто пересічних росіян. Не стидно за свою країну, повірте. Всі адекватні люди за Україну, за вас, всі розуміють. Хто винуват в цій війні? Діячі культури, актори, співаки, блогери викладають у соцмережах звернення до влади або чорні квадрати, як заклик зупинити військові дії. Я хочу попросити вас, я умоляю, прекратити воєнні дії і сісти за стіл переговорів. Я хочу сказати, що я конкретно проти тої війни, яку прямо зараз розв'язує Росія проти народу України. У меня есть одно желание попросить русских, российских солдат не стрелять в гражданское население. Там живут люди, наши люди, там живут мои дети. Соцмережами, наче вірус, шириться хештег «Ні війні», а вулицями ось такі листівки. Дедалі більше проти війни в Україні висловлюються і наші колеги, не пропагандисти, а справжні журналісти. Тепер ми, я маю на увазі, носителі російського паспорта, дуже токсичні люди в Європі. Мені прежде було невідомо це чувство стыда, я не розумів, як, наприклад, німці можуть стидитися свого прошлого. А от зараз я испытал це чувство стыда. Я не знаю, чому кто-то может быть за войну. Я не знаю людей, которые поддерживают войну. Я не молчу и молюсь о том, чтобы эта война прекратилась, чтобы российская власть перестала бомбить Киев. Та протестують не лише у соцмережах, а й виходять на вулиці. Зокрема, із пікетами виходили у Хабаровську, Новосибірську, Тольятті, Саратові. Та найбільш чисельними були мітинги у Москві та Санкт-Петербурзі. І там все завершилося найбільш жорсткими затриманнями. Загалом до буцегарень країни потрапили понад 1500 людей. Ні, ні, Україна! В России это уже гражданский подвиг выйти на несанкционированную акцию. И надо понимать, что тебя задерживают на 15 дней, и тебя могут выгнать из института, тебя могут уволить с работы. Та і ті, хто з діями Путіна згоден, зокрема співак Микола Басков, ведучі Алла Довлатова, Маша Малиновська, Дана Борисова. Вони називають те, що відбувається в Україні, ну просто спецоперацією. І тих, хто її не підтримує, зрадниками і навіть не проти їх осоромити. От як, приміром, Тіна Канделакі. У нас запрещено навіть називати це війною. Розправляється вже по закону воєнного часу. Да? Тобто вже, грубо говоря, если ты мыслишь в разрез с официальным мейнстримом, но ты можешь быть в любой момент признан там предателем, преступником. Поэтому даже для защиты, так сказать, от репрессий, для того, чтобы защититься от репрессий, многие люди просто повторяют официальную точку зрения.
Та через війну з Україною влада Росії вирішила навіть соцмережі заборонити. Офіційно, начебто, у відповідь на дії Фейсбуку, який після початку вторгнення заблокував акаунти 4 пропагандистських ЗМІ. І відтак, як результат, тепер в країні обмежено працюють Фейсбук, Твіттер, а в деяких містах взагалі до них підключитися просто неможливо, певно, аби не ширити аж таку пропаганду. На відміну від України, не говорять російські пропагандисти і про втрати своїх воїнів під час нинішньої війни. Виявилося це ще з 2015-го заборонено законом, бо ж начебто ці дані віднесені до державної таємниці. І за їх розповсюдження може бути тюремний строк. Олена Зоріна, «Факти тижня».